Фатальна карета і місто як суцільний корок. Куди на всіх парах мчить Львів? Та хто іще стане його жертвою? З чиєї провини коні ледь не вбили дитину? Та чому львівські вулиці перетворились на жах для автомобілістів і пішоходів? Вже у вівторок, 5 листопада, о 19:15 на телеканалах НТА та «5», а також у соцмережах проєкту. Народне ток-шоу. Шоу, де ми змусимо владу відповідати на питання народу.